Найчастіше зустрічається залізобетонна колона прямокутного перетину, рідше круглого. А чи зустрічали ви колону трикутного перетину? Чи має вона право на життя? Ну, має, а чого ні? Має, просто що це зв'язано з тим, що вище її трудоємкість виготовлення, ось, а при роботі на згіб вона гірше працює. Ну, там, скажімо так. Дуже часто колони, вони мають симетричне зусилля. Тобто вітер може бути зліва направо, справа наліво, наприклад, так? Якщо ми колону центрально зжату, вона може потеряти устойчивість ось сюди, а може ось сюди, а може ось в цьому напрямку або в перпендикулярному колісту. Тобто якщо подивимось зверху, то вона може во всі боки потеряти цю устойчивість. Тому січення, як правило, береться симетрично. А якщо це трикутник, ну, його важко назвати симетричним. Згодні? Тобто, наприклад, ми робимо з вами розрахунок на потерю устойчивості. В цьому випадку момент інерції один, в цьому інший, в цьому ще один. Ну, тут же симетрично. Де? Тобто три різних. Но якщо по розрахунку можна зробити, ну окей, можна. Наприклад, достатньо от такої круглої колони, а ви зробите ось таку трикутну. Ну, буде працювати? Ну, звісно, буде. Буде, ну просто це не зовсім раціонально. Важче виставити опалубку, важче армування. Тому що ця кругла колона, її на станку спіраль зробили, прутки повставляли, і все, і кругла готова. Стандартна опалубка має стандартні розміри, її на болтах стягнули, і вкинули каркас і забетонували, все. Тобто це тільки лише питання кількості трудозатрат. Але якщо потрібна вам трикутна по замислу, по естетиці, ну чого ж ні, може бути, звісно. Хоч зв'язочку робить.